Незважаючи на інфляцію на споживчому ринку області, ціни на сезонні продукти нині нижчі у порівнянні з минулорічними. Про це говорять і покупці, і продавці хмельницького ринку «Ранковий», з якими ми цього дня поспілкувалися. Цього року кабачок коштує 12 гривень, а в минулому році було так само і 15-12, просто ціни поступово будуть зменшуватися. На все падає, овочі всі падають. Ми сьогодні продавали 35 гривень клубніку. Дуже клубніка падає ціна, що ще падає? Помідора вже починає падати. Через неділю вже будемо возити херсонську помідору. А зараз звідки? Турецька. А зелень? Зелень – це вже домашня. Овочі, які тут продають, як правило, вирощені в сусідніх Тернопільській та Чернівецькій областях. І ціни на них падають чи не щодня, запевнили нас на ринку. Мовляв, ніякого дефіциту, вродило все рясно. Дуже хороша капуста і дешева. Тож мені гарно, подобається. Так само огірок, огірок на теперішній час дешевший, як в минулому році я бачу. Помідора 19, дивлюся, ви що, прекрасно. А в минулому році яка була? Ну, в такий час була більша. В минулому році була більше, я не знаю, більше, вища ціна. А з чим ви це пов'язуєте? Мабуть, із-за того, що тепло пішло. Після великодніх свят знизилася і вартість м'яса. Я вважаю, що це не дорого на зараз час. Перед святами було трошки дорожче. А зараз воно нормально, так. Ціна трошки впала, м'ясо дешевше стало. Сьогодні вартує кілограм свинини? Ну, в рамках 70, 65, 60. А говядина? Говядина 80, 70, 85. Найвідчутніше подешевшала на ринку молочна продукція. Приміром, 1,5 літра молока тепер коштує 10 гривень, а то й менше. Дороже був. Да. Гривень було 9-10 літр. А зараз за літр? А зараз за літр 6-5. А є такі, що з електричок приїжджають, люди з утра продають взагалі ні за що. Стабільною тримається ціна макаронних виробів. А от гречка в Україні та на Хмельниччині, зокрема, поступово, але впевнено перетворюється на делікатес. У порівнянні з минулим роком ціна на цей вид крупи зросла у рази. Ба більше. Подейкують, вартість продукту може й далі збільшуватися. На місцевому зерноперероблюваному підприємстві нарікають на дефіцит сировини, збільшення її вартості, низьку рентабельність виробництва гречаної крупи та зменшення ринку збуту. Гречка, вона чисто йшла для внутрішнього тільки споживання, експорту в нас такого, як такого не було, і вона з роком все менше і менше зменшувалась площа під посівом. У Західній Європі гречку традиційно не їдять. З головним споживачем Російської Федерації побили горшки. Державні програми підтримки аграріїв вже кілька років не діють, а врожайність гречки у порівнянні з іншими сільгоспкультурами низька. А от за офіційними даними статистики, ціни на споживчому ринку краю зросли у квітні на 4%. Тетяна Ворожцова, Максим Захарченко для інформаційного випуску.